Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, десять, одиннадцать, двенадцать, тринадцять сходинок. Як воно називається? Замок Дракули. Нічого собі, я не знав, що тут може таке бути. Це квартира. Просто там жили дуже мало людей. Або знаєте, що тут... Це нова будова. Це не нова, і років 10. Тут питання просто в тому, я так підозрюю, що на кожному поверсі живе одна родина. І ото апартамент, кілометр квадратний, займає одна сім'я. Нічого собі. Пленер мистецький, де людям просто сказали, ви як хочете прикрасти набережну. Коли робив оці альпійські горки, новий газон, це була реконструкція набережної повністю. Ви бачите, вона викладена, вся видачка. Це найкраща набережна Європи. І скульптор тоді вирішив так, от якщо б була б замовлена композиція, там, скажімо, з металу, яку треба вести, встановлювати, брати окремий дозвіл, то, може, і не дозволили б йому взяти і вкинути свій задум. А задум винос в чому, дивіться. Той просто. Це косак. Ага, ось чому. Оці коси, вони означали раніше, як джихад в Арабі. Тобто люди стали на захист своєї землі, своєї держави. І від цього слова кшатрій. Три коси. Коси три, кшатрій. Це було дві коси, у Рюрика були дві коси, в більшості було косаків по одній. Але якщо людина брала з іншого роду жінку, становилася якби князем, племінним вождем, то в нього було дві коси. А якщо шанована в трьох родах, трьома родами, ото тоді три. Тобто він уже міг на родителя претендувати, на великого князя і так далі. Тобто, або просто на, ну як родова знать була. Це на вищий знак. Вищий знак довіри. Воїна або вождя. Так. Оце була родова військово-політична еліта. Ну, от він і займається якби і ремеслом. Коваль. Він, бачите, коваль, у нас металургія тут була у другому тисячолітті до нашої доби ще дуже розвинена. Тут дві сварки, одна вліво, два вправо, так? Так. У нас дуже багато історії, а от це місто, де ми знаходимося, називається Половицею. Це те, з чого почалося це місто. Значить, Половиця? Так. Від слова половці? Так. Це полова, які сиділи по ловах. Тут були рибальські лови, і вони зараз тут, все місце приходять сюди рибали. Тобто це не від пшеничної цього луцьке, як нам говорять. А від ловів. А від ловів, полови. Полови, так. Тому половці – це українці, це не якісь там. Значить, раніше був... Що вони тут стоїли, не цікаво? Це перша чи друга? Перша, це я вам хочу розповісти. Значить, у нас тут на наших землях був розход, розійшлися родова віра і жіночий культ даний. Тобто, коли стадний лад почав виходити з стадного ладу родовий, коли у чоловіка була одна жінка, і вона була вже господаркою аватаря, то більшість жінок, вони не пішли на те, щоб в них був один чоловік. Вони звикали до того, що у них були діти, які не знали батьків, безбаченки. Але ними повелівали жінки, жриці. І оце жриця, жінка, яка служителька культу Дане. У них була верховна духовна влада, але потім з настанням родового ладу кожен чоловік почав по роду передавати традицію, звичайно. І вони оділилися, ті пішли за пороги на Міотіду, і у них був свій жіночий орден, військовий косачок, який знаний як амазонки або омажонки. Тобто вони служили лише Богу,
у них не стояло питання владу, захисту землі. Для них чоловіки це були смертні вороги. Як же вони розмножувалися? Розмножувалися? А у них були свої чоловіки. Ага. Тобто були чоловіки, які залишилися з ними. А ті, що були одружені на одних жінках, щоб утворили родину, вони залишилися тут, на цих землях. А жінки, жриці, вони звідси пішли взагалі, їх вже тут більше не було. І от так. А от ті жінки, які захищали землю нашу, які воювали пліч із Святославом, ну, вони, скоріше, їх можна назвати поляницями. А от ті, що амазонки, вони чисто релігію захищали свою. Вплив саме жінок на спільноту. Їм не потрібно було виходити заміж. Вони дуже свято зберігали саме культ. Ну, це все, що я думаю, нам відомо, і що я хочу розповісти сьогодні. Але ж їхній напрямок розвиток, амазонка або омазонки, він же зазнав краху. Я не знаю саме, що призвело до того, що їх не стало. Ну, пишуть, що вони загинули. Загинули разом із Святославом. Хоча це може бути просто якийсь історичний підвох. Справа в тому, що нам не дають правдиву інформацію про те, що було два основних шляхів суспільного розвитку. Це лад стадний і лад родовий. І відповідно, кожен із цих шляхів мав свою моральну і правову опору, підґрунтя. Скажімо, стадний лад – це подавляюча більшість переважно тих цивілізацій, які сьогодні навколо нас є. Але Україна – це щось особливе, тому що це країна родового ладу. Вона виникла саме як от антична спільнота. Це повністю була родова, високорозвинена спільнота. І фактично родовий лад – це еволюційний шлях. Багато людей думає, що родовий лад – це повернення до якихось таких часів, що треба бігати з палками там, як ото знаєте, з одними пов'язками на стегні люди мають жити. Насправді це не так, тому що основні позиції, основні принципи родового ладу, вони дуже здорово накладаються на національний лад. Тому що це лад справедливий, лад життя по вірі, совісті і по правді. В стадному ладі такого немає. Там якби людина людині вовк, там виживає найсильніший і він... Ну, стадний він працює або разом всі проти зовнішнього, звичайно. Або разом живуть і один проти одного. Звичайно, так. Тому якби от в Україні серед багатьох якби напрямків вибору подальшого розвитку свого слід, я вважаю, якби я не нав'язую цю думку, але не треба відкидати того, що правова основа ладу – це природньо-філософське право. Це саме те, на чому можна збудувати оновлену державу сьогодні. Якщо взяти ці принципи за основи як законодавчих актів навіть нині існуючих. Тому що відомо ще з давніх часів, що саме закони мають виходити саме з права, не навпаки, як зараз. А чого немає в праві, чого не містить право, проте немає тисі і в законі. Тобто слід звертати на те увагу, що якщо це по-іншому, якщо закон з права з норми права і моралі не походить, то це вже правопорушенням є. І таким чином ми приходимо к тому, що сучасне законодавство, вся законотворча діяльність є правопорушенням нас. Ну, іншими словами, можна сказати, що найбільшим таким фізичним прив'язкою наших умов – це є Конституція. Тобто вона найбільше відповідає принципам права. Ну, там є свої заморочки, звичайно. Звичайно, але це право римське, так зване, це антипод права звичаєвого родового. І, по суті, нинішня Конституція, вона основі праву покону не відповідає. Так, взагалом. Але найбільше посилів якраз від права, якраз містить вона. Вона, так. Да. Тому її треба доробляти з певними застосування певних... Але все рівно в наших умовах відноситися до її змін – це дуже і дуже треба виважено і обережно. Дуже, так. Да. Чому? Тому що саме покони предківські, вони базувалися на заповітах.
тобто переказах. Звичай. Звичай. Так. І з цього виходило право людей. Вони писаного права не мали. Тому що була система мислення, яка закладена. Те, що написано, можна змінити, звичайно, переписати. Переписати. І все. І спочити, тоді, да, спочити. І тоді нащадкам не зрозуміло, а що ж було насправді. А то, що перекази, тут вже нічого. Звичайно, що ні, так. Так, добре, дякую. Будь ласка. Дайся камеру. Це на цьому місці. Покажися камеру. Були розкопки і... Тут, де пам'ятник стоїть? Так, так. І були винайшли величезну кулю кришталеву. Прямо ось тут, так? Прямо, так. Да. Прямо під пам'ятником. Яка покоїться на кам'яних стовпах. І ворогідно є... Скільки стовпів? Чотири? Ну, щонайменше чотири. Чотири? Ми, нам туди не довелось заглядати. А розкопки були через що? Просто розкопували? Що? Так, вели тут дослідні роботи. Справа в тому, що цей пам'ятник Шевченку у нас знаходився на тому березі, от біля маяку. Там тоді колись був ресторанчик «Маяк», тому Шевченка дивився на нас звідти. А потім зробили новий проєкт пам'ятнику і вирішили його поставити саме тут. Це в які роки було прийнято рішення? В які роки було прийнято рішення поставити? В 50-х років. 50-х? До Сталіна, після... Після 53-го чи до... Так, десь 54-й, 57-й. Тобто після смерті Сталіна, так? Певно, що так. Місце, ну, надзвичайної сили. Ми потім відійдемо трошки в бік. Там є ще одне місце, ще, де не така сильна енергетика, як тут. Тому що тут інколи що у людей тремтять руки стоять, буває. А там дуже приємно, лагідне місце. Тут це жорстка енергія, не? Да, тут жорстка. А цей... Що це? Церква, каплиця, що це там? Коли воно було прийнято рішення? Це вже в 90-х роках, наприкінці 90-х років. Керівництво міста і великим впливом на це керівництво Московського патріархату, щоб застовбичити це місце за собою, споплюжити його, значить. Або просто вкрасти енергію якусь, так? Да? Так. Да. Об'явити зоною дії руського миру. Ага, зрозуміло. А як взагалі він називається, це місце, цей острів? Ну, колись його називали Козацьким островом, потім він став Монастирським. Колись тут був, кажуть, якийсь монастир. Ну, там, де козаки, де якби їх активні дії, то завжди виникають монастирі. Можливо, що тут був колись Козацький монастир. А може козацький орден? Ну, лицарський орден. Це те, що був козацький орден, це точно. От. У нас ще є в Новомосковському районі новоселиця така. Це поселення козаків якраз ще до захоплення і заснування Катериною II місця Самар. Це було ще напередодні заснування Катеринослава. Так, от то там Орлів кут є, Орлівщина, і є Свято-Миколаївський пустинний чоловічий монастир. Ось він був заснований ще запорозькими козаками низовими, от, і не мав він відношення до російського патріархату початково. Ну, зараз та вся територія, вона віддана російській православній церкві. Якби знову наше місце сили в руках чужинців. Що я можу сказати з цього приводу ще? Місце там дуже добре, пасіка там дуже гарна. Купатися там, особливо взимку, дуже приємно. Ну, видно просто, що це як джерело всього чистого. Ну, хотілося б, щоб воно було українське.
зрозуміло. Будь ласка, трішечки про цей кристал. Як його розкопали, як знайшли, на якій глибині? Якщо він собою... Екскаватором, розкопав екскаватором, глибина десь 10-12 метрів була, коли зачепили. Це мені так розповідали літні ще люди, які брали в цьому участь. Знайшли шар. Наштовхнулися на нього, виходить, так? Да, витягти його не було ніякої можливості, тому що він був ідеальної форми, круглий. І, в принципі, ті люди компетентні, які приймали рішення, розглядали варіанти, вони вирішили, що краще його нічого не чіпати. І інформацію про це закрити від людського ока. І, ну, насправді, чи є він тут, чи може його там витягли вночі, про те ніхто не знає вже. Але така... А чи можливість така була, такий великий, що вночі, щоб ніхто не знав? Я не думаю, ви розумієте, якщо така споруда існувала, то вона має вік не менше, ніж піраміди Єгипту. І, можливо, воно регулює якісь механізми у Всесвіті. Планетарно. Планетарно. А може навіть запланетарно. Ну, звичайно, так. Да. Тому такий об'єкт тут... Якби вони зрушили його, то... Хто з нашого би було? Звичайно. На планеті. То, скоріш за все, вони не посміли це зробити, тому що наслідки були б. Ну, так люди розумні. Здогадалися. Ну і я скажу, що це місце дуже велику енергетику має на мешканців самих, на українців. Це великий потужний егрегор. Це дуже добре, скажімо, що так, саме егрегор, зараз. А випромінювач якихось? Випромінювач, да, оцього вибрації. Нашого внутрішнього стрижня такого українського духу кріпкого. Ну, тут стоїть Тарас, дивиться на Дніпро. Він живить енергією цю річку, річка живить його цією енергією. Всі люди усвідомлюють вони того чи ні, вони теж включаються в цей процес і підтримуються необхідні вібрації для виразу українського духу. Генератор він дуже потужний, саме українською енергетикою. Багато хто каже, а чому Тараса Шевченка поставили саме тут? Що, може, просто скрили від людського ока? Може, для того, щоб він там в центрі міста русифіковано нікому ока не замилював? Ну, я думаю, що справжні українці, вони постійно сюди приходять. І в ті часи, коли українська культура була в загоні, і в наші часи тут дуже багато людей збирається. Особливо на 200 років Великому Кобзарю тут було тисячі людей. От. Читали вірші, пророцтва згадували, які всі збуваються. Да. Що цікаво, що він, що якраз він і не на лівому березі, і не на правому, так? Так, він, і він як об'єднувачий да. Такий символ і такий... Стягувальний такий. Консолідуючий. Консолідуючий. Да, лівий берег справа. Має функцію. А от ви говорили, що тут якісь НЛОшики тут з'являються. Щось вони тут. Ну, буває частенько. Причина невідома, з якої вони цікавляться і цими містами, але ну, дуже може, часто на цілені. Цей кристал, чи може щось? Ніколи не задумувався, але можливо, що вони знають, розуміють, що тут щось знаходиться. Звичайно, може це орієнтир, який передає якісь координати. Це треба спитати фахівців-уфологів. Яким чином така може бути прив'язочка. Розуміло. Ну, поки дякую. Ну, зараз. Міст Європи, звісно. Як воно називається, я не пам'ятаю.
Скільки цьому знаку? 270 років? Десь 250. І хто його заложив? Катерина ІІ. Туди можна всередину, хоча б поїздити. Ну це вже справжні, це вже скіфські. Да. Це і скіфські, і половецькі. І... Тут 13 століття є навіть, вже нашої доби. Така кам'яна культура, вона до Гондураса була. Від нас через Алтай і в Америку. Це все в один час ставимо. А у нас якби з офіційної історії викинули. Я думаю, що там, мабуть, дуже величезний період. Це така сама, як в Харкові? Є в Харкові. Похоже, похоже. Вона б мене зразу так... На мене ти її сподобаєшся, так? Вона мене зразу подивилася. І вон ще там кобра є. А це що, коло святилища? Це воно тут справжнє чи просто відтворено? Відтворено, певно. Всередину на 10 секунд і познімаєте ззаду, щоб там було видно всі зображення, це нічого страшного. Ага, вон є теж спасибо. Так, так. Тут ж, ну, дуже сильно, ну, не можна в таких зберігати. А чому вони там за гратами? Та я не знаю. Зберігай. Буйні? Буйні. Для них будуватимуть десь тут, з того боку, такі соляріум, щоб вони там зберігалися. Буде оптимальна вологість. Ну, да. От. Їх будуть забирати у них. Буде спеціальна експозиція, щоб гроші були. Є вони вагітні ніби, а є що не вагітні. Бачите, вони однаково стос тримають. Ні, ну от ця вагітна, так, ні. То і груди.
та нема. Ну, я не думаю, якби, що це особам пам'ятник, воно щось просто означає. Ну, може бути, може поставлено там на весні, там, коли вже забруднена земля, може ставили вони. Ну а щоб фантазію включити? Ні, ну можна.